Минулого тижня ми розповідали про укриття, на ремонт якого управління культури виділило 1 300 000 гривень. Навіть попри те, що і сам представник підрядника не брався обіцяти, що сховище вдасться привести в порядок. Адже приміщення було понад 30 років затоплене. В управлінні культури свій вибір аргументували тим, що у них немає іншого виходу, аніж ремонтувати це укриття, бо діти мають навчатися. Проте, як виявилось, неподалік є освітній заклад із сховищем, у якому ремонт перебуває на завершальному етапі. Залишилось покрасити, от зараз у нас ґрунтоване і заданий тон, і завтра будемо красити його підчисту вже. А так практично все готове. От дивіться, освітлення хороше, зроблено все. Знадобилося менше місяця, аби привести у порядок це приміщення. Тут ремонт вже фактично завершено. Лишилось виконати фарбування та встановити сантехніку в санвузлі. Виконавець робіт розповів, що за декілька днів укриття вже можна буде використовувати. Згідно норм, у сховищі облаштували і вентиляційну систему. Два вентилятори. Один стоїть, нагнітає повітря. Ось один там стоїть, і в цьому приміщенні другий стоїть. Натомість в укритті, яке так наполегливо ремонтує управління культури, за місяць не змогли навіть встановити причину підтоплення. Минулого тижня із приміщення почали виносити мотлух та знімати підлогу. Тоді ще ніхто не знав, який сюрприз чекає на працівників під покриттям із дошок. Сьогодні у сховищі суцільне болото. Там все дуже складно. Роботи то відбуваються там. Але там тече з трьох сторін, там із двох і ґрунтові води, і зверху ще на вході це ми опустили момент, і почалося злива, дивимося, там просто річка тече туди. Ми робимо додатковий приямок. Крім того, ми зняли вже всю підлогу, от все сміття зробили свою автономну каналізацію, вивели. Зараз робимо освітлення, відновлюємо вентиляцію. Представник підрядника прийняв цей виклик та взявся за ремонтні роботи. Але попри усі старання, вода не зникає. А останні дні на додачу ще й дощ. Та навіть попри те, що сховище і досі у воді, тут вже монтують електрику та починають займатися вентиляцією. Аргументують свої дії працівники тим, що часу на зволікання немає. Коли перестане затоплювати? Тобто, незважаючи на те, що затоплював, ви виконуєте його? Да. Так. Все, зараз ще не деремо. Каналізацію робимо, вентиляцію, світ проводимо. Але все-таки з'ясували, чи ні, чому їх топлять? Не можна навіть. Нема старих цих схем. Щоб виконувати хоч якісь роботи, працівники встановили вентилятори для просушування стін. Та чи вдасться їм їх висушити, зважаючи на те, що тут 34 роки стояла вода – питання риторичне. Наразі на об'єкті вже працює щонайменше 6 людей, але, схоже, вони переливають з пустого в порожнє. Бо ж як тільки вдалося позбутися води в одному місці, вона з'являється у іншому. Тож, чи вдасться управлінню культури виправдати вибір укриття та витратити майже 1,5 мільйона гривень немарно, поки невідомо. Адже про завершення ремонтних робіт до початку навчального року і мови немає. Дар'я Солодовник, Богдан Корб'як, телеканал ITV.